Вони називають себе ранніми пташками та людьми від погоди. Комбайнери виходять в поле на світанку і повертаються додому, коли вже співають цвіркуни. У нас все держиться на погоді. Якщо у нас є сприятлива погода, ми бачимо, що у нас сьогодні сонце, що у нас сьогодні ми можемо працювати, дождя немає, ми можемо виїхати в поле. А поки сонце не сяде, сіло сонце і ми уїхали. А коли і сіло, і ще працюємо. Аграрії кажуть, свою справу люблять всім серцем, тож попри всі складнощі, виходять в поле, обробляють та засівають українську землю. Діляться, на це приділяють багато часу, бо процес довгий і складний. Це все починається зранку, загружаються, протравлюється зерно, загружаються удобрення, заправляється техніка, доїжджає техніка, супроводжується техніка до поля, техніка приїжджає трактор з сівалкою, розлажується, підключає все, провіряє все, прокручує, все на місці, все хорошо, нічого по дорозі не загубив, саме головне. Тоді приїжджають вже машина вже з семенами, приїжджає удобрення, загружаються семена в удобрення. Виставляється навігація і проходить сам весь цей процес. Зараз аграрії сіють озиму. Вже обробили 500 гектарів. Тепер все залежить від того, як рослини перезимують і чи буде навесні хліб. Врожай ми почнемо вже бачити, примірно хоча б розуміти, що у нас, як вона перший фактор, як вона нас перезимує. Подивимося, як пройде по весні буде кучитися. По весні ми її трошки підкормимо і вже будемо бачити тоді вже по виходу, як кажуть. Комбайна бункер покаже, а тоді вже склад покаже, як воно вже все буде це все. Від початку посівної кампанії озимини на Дніпропетровщині понад 380 тисяч гектарів засіяли пшеницею, ще майже 125 тисяч ріпаком та 40 тисяч гектарів житом та ячменем, кажуть в обласній військовій адміністрації. Паралельно в регіоні тривають жнива. Понад 50% кукурудзи, понад 80% соняшника і практично закінчуємо збирати гречку та проса. Дніпропетровщина вкотре доводить, що це надпотужний аграрний регіон, а наші сільгоспвиробники, що вони гідно тримають продовольчий фронт. У нас все буде добре і на наступний рік хватає, і ще хватає нас. Хліб, з хлібом будуть всі, ніхто не буде. Так що переживати не треба. Світлана Пархомук, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».